Облаштування безпечного узбіччя – одна з поставлених перед громадою цілей ще в минулому році. У нас на території села ПБС зараз прокладають бруківку, проводять певні роботи, бо тому що це ще матеріали були закуплені того року, це в 2021 році. Оскільки перші кроки до реалізації проєкту вже зроблені, то керівництво громади прийняло рішення продовжувати ремонтні роботи. Всі виконуємо свою роботу у самі важкі часи, бо ми воюємо всі на своєму фронті. Прокладаються тротуари, бо тому що асфальтне покриття зроблено і потрібно було докладати тротуари, аби дітки могли йти нормально чи до школи, чи до амбулаторії, чи в будь-яких напрямках. Роботи, незважаючи зараз на ці, як кажуть, на цю ситуацію, ПБС працює, виконує, і ми вдячні, що зараз вони допомагають. Тротуари облаштовують уздовж головної дороги села Білин. Їх протяжність складає більше 5 кілометрів. Успіхи доволі добрі. Виконуємо роботи, які зобов'язані були виконати ще з минулого року. Так як матеріал був закуплений в минулому році, ми зобов'язані до кінця завершити роботи, попри військові дії. Зараз влаштовуємо тротуари, хочемо, щоб, як все буде добре, до 1 вересня, щоб діти йшли по безпечних тротуарах до школи, була забезпечена безпека дорожнього руху. Крім цього, ремонтні роботи ведуться і на інших ділянках дороги. Також проводимо аварійно-відновлювальні роботи по влаштуванню габіонної стінки. Сталося після зими підняття води дуже сильне, зруйнувало стару габіонну стінку, на даний момент її відновлюємо. Раніше на ділянці дороги Н-09 від села Білина до міста Рахова було проведено капітальний ремонт автошляху.